Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російські рятувальники у Туреччині звільнили турків від клятих 100 тисяч доларів, захованих на чорний день. Ще раз не намародерили, а звільнили. Поліція затримала рятувальників, які змародерили 100 тисяч доларів, схованих у каструлі. Ну як тобі, Ердогане, допомога від руських братів? Також кадировці, які воювали в Україні, наразі перебувають у Туреччині під виглядом рятувальників і можуть опинитись у Молдові. Про це заявив секретар РНБО Олексій Данілов в ефірі телемарафону. Деякі з тих покидьків, які були 24, 25, 26 лютого у складі так званого чеченського групування тут, на нашій території на сьогодні вже перебувають зовсім в іншій точці світу. Вони на сьогодні працюють рятувальниками в Туреччині. Ми зараз дуже уважно відстежуємо цю ситуацію, щоб не сталося так, що ці рятувальники опинилися в Кишиневі, сказав секретар РНБО. Даніло вважає, що Росія дуже хоче, щоб там ще раз запалало, щоб там була точка напруги, на яку ми мали б звертати максимальну увагу. Раніше повідомлялося, що російський терорист Даніло Мартинов, який воював проти України і скоював воєнні злочини, прибув до Туреччини із рятувальною місією від МЧС Росії. У серпні 2022 року Служба безпеки України повідомила про підозру Мартинову. За його наказом на Київщині кадирівці брали цивільних у заручники та використовували їх як живий щит. В той же час, поки російські так звані рятувальники мародерять, українські рятувальники продовжують брати участь у подоланні наслідків руйнівних землетрусів у Туреччині, які сколихнули країну 6 лютого. У вівторок, 14 лютого, представники ДСНС врятували з-під завалів жінку. Вона провела під руїнами житлового будинку 9 діб. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Крук. Жінку, яка вижила після руйнування будівлі, вдалося врятувати на 9-й день після стихійного лиха. Це сталося в турецькому місті Антакія. У цьому населеному пункті, що сильно постраждав через землетрус, зведений загін ДСНС працював у секторі АР. Українські надзвичайники проводили рятувальну операцію на одному з найважчих напрямків. Перше врятоване життя в Туреччині нашою командою. Дякую особовому складу за самовідданість, написав Крук. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.